У Черкасах спустили на воду військовий катер, названий на честь легендарного полковника розвідки Міноборони В'ячеслава Галви. Відтепер судно на бойовому чергуванні, щоправда, лише в акваторії Дніпра із одним єдиним завданням – навчальним. Здравствуйте, меня зовут В'ячеслав Галва. Чи многие меня знают, как Кузьмича, это мой... Його поважали товариші і боялися вороги. Офіцер-розвідник та інструктор з бойової підготовки В'ячеслав Галва пройшов не одну гарячу точку за кордоном. Але захищати Україну полковник у відставці пішов рядовим добровольцем і загинув у серпні 14-го під Маріуполем. Ця маленька експозиція в клубі юних моряків у рідних Черкасах присвячена Кузьмичу. Тепер на його прикладі тут виховують майбутніх військових. Це його кашкет миротворця, він дві командировки був в Сьєра-Леоне разом з нашими українськими миротворцями. Він взагалі унікальна людина. Всі речі до експозиції дитячого гуртка передали батьки В'ячеслава. Чехол від його бронежилета, форма і навіть особиста аптечка Кузьмича. Нещодавно у Черкасах з'явився і меморіал В'ячеславу Галві. Ще рік тому цей військовий катер нагадував нерухомий пам'ятник. Стареньке судно доживало віку на березі бази клубу юних моряків. Двигун не працював і почав текти корпус, але вдалося відновити. Катер назвали на честь легендарного земляка. У своє перше плавання оновлений Кузьмич вирушив на День Незалежності. Мабуть, роки три тому навіть і сподівання було, що ми колись зможемо вийти на ньому своїм ходом. Тепер катер «Кузьмич» на чергуванні, як навчальна база для вихованців клубу юних моряків. Тут усе справжнє, каже Євген, окрім бойової частини. Хлопець вже п'ятий рік ходить до клубу, але тільки на судні зміг відчути, як це бути моряком. Обирається звичайна мотузка, і вона на кнехту наматується нашою восьміркою. А в кінці вона перевертається і надівається останній раз, так, щоб мотузка не могла вилетіти. Спуск Кузьмича на воду для батьків В'ячеслава Галви став визначною подією. Тепер вони часті гості і на кораблі, і в клубі. Ледь стримуючи сльози, пенсіонери кажуть, маленькі моряки для них тепер теж рідні. Вони вчаться от іменно благодаря руководителям клубу. Ми часто буваємо в клубі, і от кожен раз, коли ми приходимо, вони бігуть і які досягнення у них. Навчання на Кузьмичі триватимуть аж до закінчення навігації. З льодоставом катер законсервують. Але тепер не на роки, а лише до наступного сезону. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер».